на сочельник, или по-нашему на бабин вечір, Святий Церква Православна перший раз воду святу. Перший день поста після Різдва. Перший день, коли нас Бог покликає на завтра увидіти то, що Бог приготовив людям. Открити людям тайну Царства Божого, тайну жизни Бога. Форму на Йордані Бог явиться троїчним в лицях. Бог Отець буде говорити: «Це є Син мой возлюблений, в ньому моє благоволення, Його слухайте». Син Божий, Слово Божє зійшло з неба, і от Діви Марії позичив тіло, родився як чоловік і приймав крещення в Йордані, а Дух Святий в віді голуба сходив на крещаємого. І Іоанн Креститель получив обітування, як пророк, що над ким увидиш Духа Святого, сходящого на нього в момент крещення водного, той і єсть Месія Господь. Як мудро Бог поступив? Ведь для того, щоб приготувати старих людей до Нового Завіта, щоб навчити їх сповідатися, бо раніше люди не мали сповіді. Єдно мали: ти грішник, неси телятко, ягнятко, священник єврейський риже, кров тече, кров'ю помазували престол, і от ти тепер від Бога получаєш благословення. Які благословення? Ні одним словом не сказано про Царство Божє. Тільки будеш мати багату сім'ю, много дітей, внуків, полиця буде родити, вівці будуть плодити в тебе. Но Царство Божє в Старому Завіті абсолютно не упоминається. Но от Господь приходить в мир і через Іоанна Крестителя тренує людей каятися. Вийшов по Слову Божому Іоанн Креститель на Йордан і запросив усіх людей креститися в нього і сповідуючи гріхи свої. Ведь сам Іоанн не відпущав гріхи, і ще не було совершено діло спасіння. Но він уже тренував людей, щоб люди знали, можна сповідатися і креститися, і отримати перший раз Боже благословення. Но Іоанн предупредив: я вас сповідаю і крещаю водою, но йде за мною той, котрому я недостойний і ремінь на обуви розв'язати. Я вас крещаю водою у покаянні, а той вас покрестить Духом Святим. І коли Ісус вийшов на Йордан, авторитетом пророка показав Іоанн рукою на Ісуса, котрий йшов креститися від нього. Це є Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи міра. Так перед цим народом, авторитетом пророка, Іоанн, якби по-современному предоставив Ісуса як Месію. Приходили на Йордан креститися і книжники, і фарисеї. Многі з них не крестилися там, наказано в другому місці. Но їм Іоанн казав: порождення єхидне, тобто діти змії. О, яка красива фраза. Книжники, фарисеї, олігархи, багачі, губернатори, міністри. А їм Іоанн каже: зміїни діти, хто вам внушив утікати сюди, прийти? Уж кить прийшли сте сюди, зміїни діти, то сотворіть плоди достойні покаяння. І не починайте битися в груди: ми, Мойсеєві потомки, Мойсеєві ученики, бо таких учеників, як ви, Бог собі з каміння може зробити. Безчувственні, бездарні, осліпші і оглухші. Порождення єхидне. Єхидне – то та змія ядовита. Удивительна оцінка. Пройшло 2000 років. Щось поміняло, а нічого. Порождення єхидне і нині лізуть у церкву, підказують, кудися молити, якому патріарху, який язик, яка культура, який поворот направо-наліво. А вони зміїни, діти. Ця оцінка Іоаннова завжди має бути перед нами. Тот мир, коли приходить безбожний в нашу середу, діти зміїни, а вони виставляють себе як некими поводирями, будучи сліпі. А ведь чітко звучить слово Євангелія: сліпі ведуть сліпих, і всі падуть у яму. Прийшли до Іоанна Крестителя другі люди, а от воїни прийшли. Що нам робити? Як поступати? Господь дає через Іоанна їм таку школу. Старайтеся бути довольні жалуванням своїм і не обіжайте нікого.
Ісус приходить до Йоанна на крещення, і Йоанн попробував остановити, бо розумів, що перед ним Месія. Але Месія сказав йому: якщо я не прийму крещення, не виконую правду, справедливість равно для всіх, то можуть мені казати, а він не хрестився. Завтра на праздник Богоявлення Господь приймає крещення покаяння, хоча не мав потреби, він був безгрішний. Но він виконав правду, і що случилося? В той момент, коли він прийняв водне крещення, відкрилися небеса і явилася Свята Тройця. Звідси і названня праздник Богоявлення. Бог явився на Йордані, щоб люди помнили, і це дуже важливо було для тих, особливо книжників і фарисеїв, котрі вірували, що Бог лише один, і Отець Небесний, і все. А прийшов Ісус, Месія, обіцяний пророками, прийшов в точний час, прийшов у точний рік, прийшов по географії точно в Вифлеємі. І не повірували пророкам, тому що втратили подлинне розуміння віри в Бога і про самого Бога. Зато Бог явився сам на Йордані і благословив і нас. І ціла природа прийняла восстановлення. Ведь коли у раю Адам і Єва жили, там природа вся була свята, ненарушена, гармонічно збудована. Звірі і води, і стихії були в гармонії. Но достатньо було заразитися Адаму і Єві, щоб ужасніші вітри, ужасніші катаклізми, землетрясення, паводки і прочі страшні всеосвітні біди прийшли на Вселенную. Но важливо нам іще не подумати над тим, що Бог дарує нам в момент освячення. Для порівняння вспомню совєтські часи, де професор хімії Ужгородського університету говорив зо мною, що я не обманював ні його, ні других людей, коли воду святиме в церкві, то ми воду святиме у серебряних сосудах, серебряними крестами, а серебро убиває мікроби, в результаті вода не портиться і людей обманюють, що вода свята. Передо мною професор хімії. Я йому казав, що добре, а якщо б, наприклад, зробити городську воду, пустити через великий резервуар, а на нього покласти серебро, посеребити йому всі сторони. Представляєте картину? Городська вода проходить через великий бак серебряний і виходить уже чиста, без мікроб, і не треба хлорірувати. Серебро – благородний метал, він се не розтворяє в воді. Так що тоді убиває мікроби? А може серебро ядовитое? Ні. А може воно радіаційне? Тоже ні. Так що вбиває мікроби? Стояв професор хімії, як двоєчник ученик, і не міг розводив руками. Я не знаю. А що ви учите студентів? І ведя на ісе, ми сьогодні будемо воду святити у простих емальованих. Спеціально не купуємо серебряні сосуди. Крести у нас простенькі, ніякі не серебряні. Но єдно у нас дійсно срібне – наші серця і душі. Вот що обладаємо ми в сьогоднішній день, коли в світі тільки пустоти. Вода святиться Духом Святим, но діями священника і молитвами церкви. Вода освящається в церкві Христовій благодатній. І ми будемо учасниками чуда. Ведь вода свята, ми в неї не додаємо електроліз, щоб розщепити аргіномено-3. Бо тобі треба кілограм срібла, щоб Ужгород посвятити воду. Ми просто беремо воду святу, молимося. І вода приймає після освячення нові качества. Вона, головне її назначення – освящати всіх, хто її п'є. Точка. А от побочний ефект, побочний, вона не портиться цілий рік, а деколи й 2, деколи і 3 роки. Що нашими руками робиться таке чудо? Пізніше появляться розличні, котрі будуть заряджати коло телевізора воду. Дуля людей. Потім появляться новоявлені, котрі будуть казати, що вони, так як і священник структурує воду, бо вони увиділи, що вода після освячення нека дуже дисциплінована вода.
і вони попробували структурувати воду. Ніч не вдасться, тому що чудо дарується тільки людям, у котрих серебряні душі і добрі вірні серця. Боже, благослови нам і нині посвятити воду своїми серебряними сосудами серця і душі у простих желізних відрах, давно в дерев'яних бочках і з дерев'яними крестами. Бог приходить на Йордан, щоб змінити в першу чергу нашу природу, природу чоловіка, і згнати з нього зміїни, віруси. Бо ведь не обов'язково бути міністром, щоб бути безбожником. Нині маса людей, бідних людей, бідні. І п'яниці, і блудники, і злодії, і безбожники. Тобто нині треба дуже бути розумним, щоб ми, коли вийдемо на Йордан, щоб ми почувствували себе, що ми діти Божі, котрим Господь тут на землі явився як Святая Тройця, а в вічності разом з святими зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.